Вітаю вас на каналі Малої академії наук України. Сьогодні надзвичайно особливий день, адже ми святкуємо ювілейний 10-й сезон TED Club. Цей проєкт подібний до чарівної казки. Тут підлітки з ідеями перетворюються на яскравих спікерів. Учасники попередніх сезонів стають ведучими відеооглядів фінальних промов. Ментори постають в ролі добрих чаклунів. Не обійдеться, звісно, й без злодіїв. Ми зазвичай називаємо їх дедлайнами. Але зрештою, кожний наполегливий та натхнений персонаж казки, подолавши всі труднощі, отримує хеппі-енд. 10-й сезон не став виключенням. І хоч сумно, що ця історія добігає кінця, тішить, що 11-й сезон незабаром. Вже в січні наступного року ви зможете стати його головними героями. І ми маємо для вас 10 причин, чому це варто зробити. Сторітелінг. Побудова доповіді дещо нагадує приготування страви. Збираємо всі необхідні інгредієнти, відчищаємо їх від непотрібного, обробляємо, готуємо, подаємо. Але вкрай важливо не забути додати спеції. Сторітелінг або мистецтво розповідати історії – це приправа, яка зробить доповідь зрозумілою, захопливою та смачною. Ідея. Ідея – це немов крихітний протон, що живе у просторі вашого розуму. У TED Club ми забезпечуємо середовище та підтримку для того, щоб ця маленька ідея зросла, зіштовхнулася з іншими блискучими думками та розширилася до розмірів Всесвіту. Неповторність. Аби бути яскравим спікером, вам треба стати собою. Найпереконливіший оратор – не той, хто намагається імітувати інших. Коли виступаєте перед аудиторією, автентичність стає вашим потужним інструментом, адже вона залучає до вашої розповіді та робить ваш меседж неповторним. Фідбек. Зворотний зв'язок – це немов обмін подарунками. Вміння надавати конструктивний коментар покращує ваше критичне мислення та комунікативні навички. В той час як отримання зворотного зв'язку допомагає розвивати та вдосконалювати ваші ідеї. Нетворкінг. Наш TED Club – це вхід до фантастичної спільноти талановитих підлітків. Тут ви маєте шанс зустріти молодь з вашого міста або з іншого куточка України, або навіть з іншого континенту. Ви гарантовано знайдете однодумців та друзів. Команда. Чи можливо створити крутезну доповідь за 7 хвилин? Звісно, якщо працюєш в команді. TED-Ed – це про співпрацю з іншими задля досягнення спільної мети. Впевненість. Уявіть собі місце, де ваші ідеї не просто чують, а святкують. Кожна думка, кожна історія, незалежно від того, велика чи маленька, знаходить тут дім. Це простір, де прожектори не лякають, а додають сил. Секрет. Ви нарешті зрозумієте, що робить промови TED такими впливовими. Ви будете вчитися у креативних і потужних спікерів, і отримаєте навички, якими ви зможете вразити будь-кого – від друзів та вчителів до майбутніх роботодавців та інвесторів. Магія. Магії не існує, але люди здатні створити її власноруч. Ви відправитеся в подорож, де прокачаєте креативність, критичне мислення, ораторські навички, вміння аналізувати промови, писати текст, а також поборете чимало дедлайнів на шляху до власної промови. Челендж. Зростання відбувається поза зоною комфорту. TED-Ed – це про позитивні виклики, які наблизять вас до вашої мрії. Всім привіт, друзі! Ради вас бачити у прямому ефірі. Ми розпочинаємо відогляд виступів учасників 10-го сезону TED-Ed Club від Малої академії наук України. Сьогодні з вами будемо я, Софія. І я також Софія. Вітаємо всіх, хто до нас приєднався. Оскільки ми таски, давай для початку беремо собі різні імена, щоб глядачі нас не плутали. Слушна думка. Я буду Софі, а ти... А я буду Фія. Супер. Тоді будемо розпочинати. Наскільки я знаю, ти вже була ведучою в попередніх сезонах. Тож, може ти допоможеш мені сьогодні трошки? Звісно. Don't worry. Тим більше, що в нас такий святковий муд. Можемо загорнутися в коцик. Або ось тут в нас святкові напої, чай з чебрецем. Обожнюю трав'яні чаї, як у дитинстві. І взагалі, мені так подобається цей зимовий антураж. У повітрі відчувається дух Різдва, дива, оновлення. Я вже не писала вішліс на Новий рік. Звісно, найголовніша мрія – це наша українська перемога. А ще нарешті хочу зібратися з усіма друзями у рідному Харкові. А ти про що мрієш?
О, напевно, про те, щоб не завалити свій wishlist, як минулого року. Буває, так красиво все розпишеш, а бажання залишаються тільки на папері. Отак, тоді я знаю, що тобі допоможе. Наша учасниця Оляна Колчанова ділиться секретами досягнення цілей. Вона помітила, що мозок – це супермашина для здійснення мрій. На жаль, небагато людей це розуміють, тому Оляна дослідила роботу мозку, і це дало чудовий результат. Вау, саме те, що треба. Не дарма ж кажуть, що все у твоїй голові. І якщо зміниш хід думок, то зміниться і твоє життя. 100%. До речі, Настя Шипілова спробувала це зробити на своєму прикладі. От скажи мені, про що думає звичайний підліток? Ну, якщо згадати мене в 15 років, то буде щось типу: «Блін, яка я жирна. Ну чому вчителька знов занизила бали? Я ж так старалася, мабуть, я дійсно не здара». Або ще: «Чому цей Даня з 11-го А мене ігнорить? Напевно, зі мною щось не так». До речі, добре, що з тим Данію не склалося, бо виявилося, що він той ще токсик. Коротше, ясно, суцільний треш. Але знаєш, це ж ми самі себе програмуємо на погані думки. А наша учасниця Настя спробувала перекодувати негативні думки на позитивні. І такий метод спрацював. Слухай, поки ми не прийшли далі, хотіла тебе запитати. Може, маєш якісь ідеї для подарунків? Час іде, а треба швиденько щось замовити для рідних. Чогось мені здається, що светр з оленями – це трошки вже крінж. Певно так. Якщо ви тільки не збираєтеся на конкурс «Ugly Christmas Sweater». О, прикольно, я теж про таке чула. Класна традиція, треба й собі таку вечірку колись влаштувати. Щодо твого запитання про подарунки, уяви, що навіть не гуглила. Така в мене натура, все залишаю на останній момент. Завтра піду, виберу щось бюджетне, бо гроші вже розійшлися. От вічно в мене так трапляється. Пару вилазок на піцу з друзями, трохи брендових новинок, і в кінці місяця вистачає лише на булочки і йогурт. Знайома тема. У мене з фінансами теж таке буває. Вважаю, нам точно стане у пригоді виступ Оксани Лаби. А ти вже дивилася промову Валерії Марченко, яка підіймає досить непросту проблему? Я б назвала цей спіч «Як почати все спочатку». У кожного в житті є щось дуже важливе. Хобі, кар'єра, стосунки. І раптом трапляється так, що це важливе закінчується. Бац, все. Game over. Ага, дивилась. Капець, тут і дорослому буде важко, що вже казати про підлітків. Проте Валерія не здалася і подолала цю ситуацію з користю для себе. А ще вона пропонує цікаву практичну вправу під назвою «Фіолетова рамка». Тож обов'язково подивіться. Знаєш, зараз буде хвилинка пафосу, але я мушу про це сказати. Я надзвичайно пишаюся всіма нашими учасницями та учасниками, бо навіть просто вчитися і вдосконалювати себе за нинішніх обставин – це вже круто. Це нам з тобою в Києві, умовно, пощастило. Подумаєш, сирена, ну ок, побудемо в укритті, поки тривога не завершиться. А в когось картина далеко не така райдужна. Розумію, про що ти. Бо наша спікерка Ірина Тараман з Маріуполя. На власному досвіді вона переконалась, що можна знайти вихід з будь-якої ситуації. Навіть якщо це дуже складно. І, друзі, я закликаю всіх, хто нас зараз дивиться, послухайте її промову та зробіть ще один донат для наших Збройних сил. Щоб Іра і тисячі інших українських дівчат і хлопців змогли нарешті здійснити свою мрію та повернутися додому. А крім того, зараз дуже важливо розповідати світові правду про Україну. Які неймовірні наші люди, яка багата наша культура. Та ще мільйон речей насправді. Богдан Логвиненко зі своєю командою «Українера» це вже роблять. Я теж хочу долучитися. Так, це хороша ідея. І ще, якщо спілкуватися з іноземцями, ти так само можеш дізнатися цікаві речі про їхню державу, звичаї і традиції. Детальніше про це розповідає Настя Коваль. На жаль, війна вплинула на все. В тому числі на стосунки в наших родинах. Колись мої батьки пригадували помаранчеву революцію. І мене тоді дуже вразило, що в сім'ях навіть виникали бійки, якщо хтось був за Ющенка, а хтось за Януковича. Ну, серйозно, діч якась, нащо битися через такі дрібниці. Але сьогодні такі стосунки вже не дивують, особливо, якщо маєш родичів у Росії. Та й політика нікуди не ділася. Я теж раніше не розуміла, чого всі через неї так сперечаються. А тепер вважаю, що ми самі обираємо наше майбутнє. І для цього треба принаймні розібратися, що пропонують політики і на чиєму ти боці. І я дуже рада, що натрапила на промову Марії Файвої. Адже вона радить конкретні книжки, фільми та ютуб-канали для таких політичних чайників, як я. А тепер давай зробимо ліричну паузу і пограємо.
Вгадаєш, звідки ці рядки? Тоді йому здалося, що настав час запитати про щось дійсно складне та страхітливе. І ось що він загадав. Пожирає все він, квіти, птаство, тварин, сталь точить дебело, каміння меле, вбива королів, руйнує міста, гори на прах оберта. Чекай, я пригадала, що було далі. Більбо не знав відповіді та хотів закричати «Дай мені час!». Але, точно не зацитую, вийшло щось типу «час». Це і була розгадка. Уф, дякую, обожнюю хобіта. Та й Толкіна загалом. Ти не одна, я теж люблю фентезі. І так у нашій наступній промові йдеться саме про час. Як правильно з ним поводитися, знає Аріна Безчеснова. По секрету скажу тобі, що теж маю проблеми з часом. Можу годинами дивитися смішні відосики, приглядати старі фотки. Та що завгодно, навіть в хаті прибирати, або й тільки не робити домашку. Чесно, так само. Тому давай не будемо засмучуватися. Краще подивимось спіч Вероніки Ковальової. Адже вона доводить, що, по-перше, це нормально, а по-друге, ніколи не пізно обрати інший шлях. І в нас є ще один учасник, який має схожу історію. Це Іван Грушевський. Хлопець загорівся ідеєю навчитись малювати, але зрештою спіймав себе на думці, що просто переглядає ролики, де хтось дуже класно малює. І це, звісно, не наближало Івана до мети, аж поки він не придумав власну методику. І що за методика? Дуже цікаво. Умовно я би й назвала мистецтво ставити запитання. А детальніше можеш подивитися про мові. А знаєш, що я ще хочу в новому році? Нарешті зайнятися своїм здоров'ям. Наприклад, файно виспатися, а не залипати в тіктоці до третьої ночі. Правильно харчуватися і 10-ю дорогою обходити булочні і фастфуд. Хоча ладно, читміл собі дозволяю тільки раз на тиждень. Як думаєш, це реально? Я тобі скажу, що це однозначно потрібно. А ще маю гарну новину. Дарина Підлубна вже підготувала для тебе корисні лайфхаки, можеш сміливо довіряти її порадам. Бо Даша виросла в сім'ї лікарів і тому має унікальний експіріенс. Я ось нещодавно дізналася, що в новорічну ніч в Італії прийнято викидати старі меблі на вулицю прямо з вікна. Італійці вірять, що чим більше викинути старого, тим більше з'явиться нових надбань і тим більше буде щастя в домі. Воу, я вже уявляю, як на мене раптом летить велетенський комод. Екстремальні розваги, скажу тобі, проте в цілому є раціональне зерно. Я вже давно помітила, що в захаращеній кімнаті починаю тупити. От як телефон, який треба почистити. Хороше порівняння. І наша наступна учасниця Маша Артеменко абсолютно з тобою згодна. А ще наступного року я мрію знайти нових класних друзів. І завдяки ТЕД одну подругу я вже знайшла. Ти мені як подарунок під ялинку. Ой, дякую. Мені теж з тобою дуже цікаво. Обов'язково треба потім і на каву разом вибратися, чи ще кудись. Бо в мене не так багато людей, з якими можна розділити думки та емоції. Але дівчаткам у цьому плані якось легше, а хлопцям я взагалі не заздрю. Не жалійся, не ний, не будь слабаком. А з ким поділитися тим, що турбує? До речі, історія нашого спікера Павла Дмитрика – це якраз про пошук справжніх друзів і цінностей. Раджу подивитися. До речі, круто, що ти згадала про стереотипи. Ти повинен бути сильним і брутальним. Ти маєш бути гарною господинею. Та це просто жесть, от чесно. Чоловік може варити найкращий у світі борщ, а жінка має право не морочитися з кухнею, а... писати книгу, наприклад, якщо в неї талант і натхнення. Або готуватися до чемпіонату світу з тхеквондо. Чому би ні? Головне, щоб обох це влаштовувало. Повністю тебе підтримую. І в Ані Коломієць промова якраз про цю проблему. Світ, де кожен відчуває повагу незалежно від статі, це просто супер. А ще від себе додам, незалежно від стану здоров'я. От просто свіжак розповім. Зайшла вчора в магазин і побачила хлопця в інвалідному візку. Такий симпатичний, чемний. Але мені здалося, що він усім заважав самою своєю присутністю. Знаєш, теж таке помічаю часом. Дуже хочеться, щоб людей з особливостями здоров'я розуміли та поважали. Вони ж не прибульці, вони такі самі, як ми. І промова Анни Димитрової доводить це якнайкраще. Шкода, що наш ефір добігає кінця. Ще б чайку собі заварила, на цей раз з липою. До речі, хочу тобі поставити провокативне запитання. Ти зранку п'єш тільки чай чи, можливо, каву? Я ранком очі нормально розплющити не можу, не те, щоб напій вибрати. Чисто на автоматі. А наша спікерка Софія Саранцева сказала б, що відмова від вибору – це також вибір.
І взагалі, згідно з різними дослідженнями, доросла людина в середньому приймає 35 тисяч рішень на день. Інтригує? Тоді раджу переглянути її промову про рішучість і нерішучість. Друзі, на цьому наш огляд завершується. Усі промови можна переглянути за покликанням в описі цього відео. Бажаю нам усім рішучості та натхнення, щоб здійснювати свої мрії. Впевнена, що ми впораємося. І я теж. Щасливого нового року і до нових зустрічей. Дякуємо, що були з нами.